Дрібний скутер – провокатор великих ДТП. Це вкотре підтверджують аварії, які стаються за участю цих двоколісних транспортних засобів. За вихідні трапилося дві таких пригоди. Детальніше – старший інспектор з дізнання Коломийського відділення ДАІ Василь Саманів. Незважаючи на всі заходи, які приймаються Державтоінспекцією та операцією «Скутер», знову у дорожньо-транспортних пригодах учасниками є водії скутерів. Так, 17 липня в місті Коломия по вулиці Петлюри водій скутера Фада, житель села П'ядики, не справився з керуванням, порушив правила дорожнього руху, вчинив наїзд на автомобіль ВАЗ-2106, яким керував житель міста Коломия. Внаслідок зіткнення водій скутера отримав перелом ноги і доставлений в Коломийську центральну районну лікарню. 19 липня в селі Печеніжин водій скутера Сімсон, учень 10 класу Печеніжинської загальноосвітньої школи, не справився з керуванням, порушив правила проїзду перехрест, внаслідок чого сталося зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія» під керуванням жителя селища міського типу Верховина. Внаслідок зіткнення водій скутера отримав тілесні пошкодження і також доставлений в Коломийську центральну районну лікарню. Державтоінспекція ще раз звертається до водіїв транспортних засобів. Керувати скутерами необхідно після проходження курсу вивчення правил дорожнього руху, якщо водії не мають посвідчення водія. А також скутер навіть до 49 кубічних сантиметрів має бути зареєстрований в Державтоінспекції. На нього мають бути видані номерні знаки, а водії мають керувати транспортними засобами в мотошоломах.